Не знаю, теж цікавить. Дуже цікаво. Може поспілкуватись, розповість багато чого цікавого, поділиться. Може, Ужгород так само підніметься, як і він. Ну, поки що мер непоганий. Ну, видно, що в місті робиться щось, поки що добре. Вони посадили вчасно. Ну, що він хороший господарник, це видно зразу по місту. Я вважаю, якщо людина хороша, скажімо так, якщо людина багата, вона вміє заробити для себе і зробити щось корисне для інших. Багатство – це, на мою думку, це не є недостаток. Якщо, звичайно, якщо це придбано чесним шляхом. Не знаю, вміє працювати, видно, заробляти. Бізнесом займається, видно. Молодець. Треба брати приклад всім нам. Накрав. Варюга. Розумний чоловік. Зумів заробити свої мільйони, я за. Молодець, умниця. Нам треба багатого мера. І ми будемо багатші. Це треба в нього спитати. Значить, він зумів, а ми не вміємо. Ми не вміємо працювати так, як він працює. Я не знаю, может быть, у него была какая-то определенная норма, которую ему нужно было перевыполнить. И ему были обещаны какие-то гонорары, я не знаю, или повышение зарплаты. Я не знаю, честно говоря, как эти все структуры работают и по каким принципам и методам им насчитывают зарплату. Поэтому, я вижу просто, что при том, что вот он стал мэром нашего города, я вижу изменения, на самом деле, в лучшую сторону. Поэтому против Андреева Богдана я абсолютно ничего не имею. Я не могу сказать, поэтому... Но город реально, он лучше становится. Дороги всюду делают, даже в моем дворе богом забытом, в новом районе. А что там думать? Нормальные люди, самый такой, по-моему, уже который начинает что-то понимать, он уже может ответить, понимаете? Так что ничего, придется нам терпеть. Напевно, Закарпаття відіграє тут важливу позицію, тому що гарне географічне положення, підприємство у нас розвивається. Якщо він лідер по життю, то це не дивно, що він став мером України. Одним війшов у цю десятку, так? Чесно кажучи, не знаю. Не перший, як мабуть, бізнесом займався, але є податково, є його звітності, є фірми. Хай звітується, як він заробив.